Я думаю, розпочався поєдинок між колективами дивізіону Нікофлексу, колективами ЕВО та Фернсті. І давайте по порядку. Склад команди ЕВО. Максим Дворник, номер 5. Олег Клюєв, голкіпер. Олексій Коса, номер 0. Олеслав Левицький, 9. Номер. Дмитро Магдик, номер 4. Ігор Мінчинський, капітан, номер 8. Ростислав Рубан, номер 2. Та Ігор Тверяков, номер 3. Уже перемушують Авдієнка вступати в гру. Перший фол для ЕВО. Шаг впереди. Склад команди France Team. Володимир Білецький, номер 20. Олег Бондарчук, номер 4. Антон Гусів, номер 19. Андрій Кадиров, без номеру. Дмитро Клименко, без номеру. Номер Костюченко, без номеру. Павло Авдієнко, голкіпер. Владислав Сьомка, номер 9. Владислав Тетрук, номер 3. Анатолій Хромов, номер 27. Тетрук, у зворота. Такими складами прибули команди на цей поєдинок. Що хотілося б сказати? Ну, перш за все, а це у нас дивізіон Нікофлекс, один з наших спонсорських дивізіонів. І Кадиров дає. Аут. Сказати, Нікофлекс, це наш спонсорський дивізіон. Всі ми знаємо цю прекрасну спортивну месь. Неодноразово, я думаю, ви нею користувалися, якщо ви нас приходите на турнір. Що там, другий фол для ЕВО? Другий фол для ЕВО. І другий фол для ЕВО, і Нікофлекс, ну, якби, прекрасна мазь, ми вам рекомендуємо її, як спортивну мазь. І якщо що, не знаєте, де придбати звичайних аптек, можете до нас звернутися, ми контакти маємо вам, і з вами з радістю ними поділимося. Кадиров. Кадиров, передача, Тетерук, не вийшло. І от щодо турнірної таблиці, а ось тут, пані та панове, у нас дуже-дуже цікаві речі назрівають. Аут. Мінчинський. Буде водити м'яч. Отже, дивізіон Нікофлекс. Сталь сьогодні потерпіла поразку. Від кого ви думали? Від Екліпсу. Від Екліпсу хлопці взяли і просто помножили на нові зусилля Сталі. Що там таке сталося? Там шалений збір на сьогодні був на гру хороший. І що таке, ну, що сказати, якось титани також кровоточать у тому випадку. І ось в результаті маємо перемогу Екліпсу. Сталь втрачає такі важливі для себе очки. І зараз France Team. Вони можуть дійсно можуть вирватися в боротьбі за перше місце. Сьогодні вони з ЕВО гратимуть, якщо перемагатимуть ЕВО, ну, Сталь буде ще грав в запасі і виходять поки що на перше місце в разі перемоги сьогодні. ЕВО – провальний сезон. На диво сильні хлопці виявилися в кубку, виграли його, якщо я не помиляюся. Кубок престижу. Фінал точно вийшли, чесно, не буду брехати. А ось тут, ну, якось так собі, дуже невпевнено. Ян Бізнес Клаб, дві важливі, надважливі перемоги, я б сказав, здобув би
у МФК, у Білюкс відірвав, а МФК найближчий їхній переслідувач на 10 балів відстає, тому яким чином Ян Бізнес Клаб може втратити третє місце, ну це прийдеться дуже сильно постаратися, напевно вже ніяк. А от за друге потенційно можна навіть і спробувати зачепитися. Тому ось така ситуація. Friends Team. Передача. Косе забиває. Ось вам і гол. Ево виходить вперед, ось так от. Олексій Косе визначається забити м'ячем з передачі Ігоря Твирякова, ось маємо. Сьомка, ліворуч, Кадиров, ох, як намагається накрутити Косе на Бондарчука на... Ой, Кадиров! Не вийшло забити. Аут. Кадиров в центр зміщується, Кадиров, можна віддавати, Сьомка, Кадиров, ні, Магди. Кадиров. Бондарчук. І Бондарчук не забуває. Гусєв. Втрачає м'яч. Косе заблокований удар, аут. Мічинський. Вирішив пробити. Готовий. Мічинський. Дарчук. Бондарчук. Обрізка. І тут Авдієнко. Сьомка несеться вперед, віддає передачу. Не пройшла передача на Кадирова. Левицький. Аут. Кадиров. Пішла граната від Авдієнка, Гусєв. Не дострибнув до цього м'яча. Левицький. Ні, не забив. Авдієнко кидає собі м'яч. Авдієнко 3 в 2 вихід. Бондарчук. Що, 2 в 0? 2 в 0. Тайм-аут для Friends Team.
Тарутен, да, сейчас начну. А, или перерыв. Это первый тайм. Если не знаете, что происходит. Это первый тайм, первый. Первый тайм, 9:30 осталось. Сыграли. Сыграли. Уже полчаса. Лёха, ты играешь чуть-чуть в центре, не поймёшь. Пані та панове, розпочав продовжитися поєдинок після тайм-ауту. І що ми маємо? Ми маємо рахунок 2-0. І перемагає не Франс Тім. Ви можете дивуватися, але поки що попереду Ево. Подивимось надовго це чи ні. Ось зараз Рубан з'явився на полі. В якості польового гравця, а не голкіпера. Левицький. Левицький на Магдика. Магдик не сильний удар. Тетерук. Просто. Я ж говорю, надіюсь. Рубан. Чисто зіграно. Пішло вкидання граната. Гусєв. Аут. Удар від Білецького, кутовий. Часу залишається на те, щоб дуже багато. До завершення першого тайму, хоча 9 хвилин. 9 хвилин і... Дві машини. Клименко. М'яч проштовхує на аут. Аут. Ахтик. Передача на косе. Аут. Аут для Рубана. Передача на Левицького не прийшла. Тепер Білецький розгоняє контратаку. Білецький віддає передачу. Фол. Третій фол для Ево. Левицький. Левицький. Пішла передача на Клименко. Клименко. І перехоплення від Рубана. Рубан. Втрата. Рубан. Рубан корпус ставить. Аут. Лево. Рубан. 13 хвилин пішло першого тайму. Рахунок 2-0 на користь Ево. Левицький. Аут. Левицький, Білецький.
Клименко. Кадиров зміщується, пробиває, не точно. Магдик. Аут. Що за кидання? Мічинський. І тут Кадиров. Кадиров. Авдієнко. Знову Кадиров. Білецький. І Лахтик тут перехоплює. І виносить м'яч в аут. Тайм-аут. А, перепрошую. Не може бути тайм-аут, а отже ж. Перехоплення. Кадиров. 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 І не втрати м'яч. Магдик. Магдик. Бондарчук. Перехоплення. Бондарчук. Бондарчук. Фол. Четвертий фол для Ево. Удар! Не точно. Магдик лежить. Клименко. Білецький, Білецький, Білецький! На Гусєвайця гол. 2-1. Магдик. Сем. Косина, точно передача. Аут. А ні, Авдієнко зберігає м'яч. Гусєв. Гусєв Левицько обходить, але тут Магдик підкатє. Аут. Клименко. Білецький. Білецький в центр. Кадиров. Ні. Клименко. Не точно передача. Аут. Ось тепер тайм-аут. Для Ево. Я урал, просто сидит.
от музыки орем, что. Костя, третьего, если что. Продовжуйте поєдинок після тайм-ауту. Неточний удар від Владислава Тетерука. Понятно. Білецький. До МХК три матчі. По-моєму, три були. А от? Вільмана теж почав. Ну і я його ходив. Я йому говорив, кстати, що поєдно не можна. Косем. Овдієнко. Та рук. Як зараз не забив Білецький. Да. Стали екліпс курси, да? Така тема покаже. Там що так, кстати, Русик тебе. Хорош, вот. 2 минутки. Суд осталось, так. Забрали. Гусєв. Гусєв. Де передаш назад Клименко. Втрата. Гусєв. Передача. Пас Тетерук. Тетерук повз ворота. Косе. Удар від Тетерука з носака знову по зворота. Закидання вперед. Чисто. Білецький. Тут відкладений. Тетерук. Ой, Магди кладе свої ворота, не зрізав. Левицький на Рубана. Рубан. Втрата. Завершується перший тайм зустрічі між колективами. Ево та Франс Тім 2-1. Так, отложено ви звісно. Такі там Канал. Пацаны, что-то забивают, что-то снимают.
Пані та панове, продовжується поєдинок між колективами Ева та Франц Тім, і після першого тайму рахунок 2-1. Твій удар. І безпечно було. Могло бути принаймні. Дієнко на Бондарчука. Вілецький. Кадиров. Кадиров, Мічинського влучання. Косе. Бондарчук ліворуч, Білецький. Кадиров. Костійка. Непогано. Вельми непогано. Бондарчук. Кадиров. Повз ворота. Нове кидання. Овдієнко. Овдієнко набирає швидкість. Овдієнко несеться вперед. Не точно віддає передачу. Пішло вкидання на Левицьку. Левицький аут. Все. Не точно, да. Мічинський. Мічинський корпусом. Пас праворуч. Білецький, проходить Мічинського, Білецький! Ні. Кадиров забиває. Ну, два стає рахунок, Франц Тім рахунок зрівнюють. Рубен. Неточна передача на Левицького. Лецький. Аут. Левицький. Клименко. Знову передача. Ну, кто-то объяснит, что это было или нет? Я это просто отвлекал внимание, чтобы попасть. Белецкий. Трачаем мяч аут.
Ты сказал портфель. Я просто потому. Лёва, три. Рубан. Ще один неточний удар від Франс Тім. Передача. Аут. Кадиров. Кадиров. Непогано, але не забив. Не забив Андрій. 15 хвилин залишилось грати. 26 хвилин на табло, 25, якщо буде точним. Кадиров, сьомка. Мотарчук. Гусєв. Не вийшло пробити. Рубан. Рубан. Поміж двох хотів лізти. Аут. Для Франсім. Гусєв. Гусєв. Гусєв праворуч. Дарчук. Кадирова знаходить. Кадиров. Ну, Кадиров. Андрій обігрує опонента і пробиває повз ворота. Аут. Вандарчук. Пішла передача. Сьомка. Левицький. Левицький. Тут Авдієнко. Удар просто в Авдієнка. Лодарчук. Ліворуч. Сьомка. Лодарчук. Пройшла і сьомка! Не влучає в свій воріт. Якби запробував би простіше, а не оце підошвою, там чи п'яткою намагався, рахунок міг би стати 3-2. Пішов кидання. Чинський, косе. Косе не пройшла передач. Кадиру. Сьомка. Дарив доріт. Косе, втрата. Ні, зберігає. Сьомка перший на м'ячі. Косе. Аут. Для. Ебо. Ух, тут Тетерук вилітає і не забиває. Пішли п'ятого? Ні, не пішли, Авдієнко передумав. Сьомка. Я тебе один прикол покажу, ты будешь плакать.
Гусєв. Гусєв. Тетерук. І Тетерук пробиває повз ворота. Тетерук. Тетерук, яка хороша передача на сьомку! Але тут Мічинський, і він виносить м'яч. Гусєв. Гусєв на ударній позиції, поперечка! Не щастить Франстім. Я би на місці Ево взяв би тайм-аут, треба збити якось цей темп Франстім, бо це може призвести до пропущеного м'яча. Гусєв. Знову. От те, про що я вам казав. Три-два, стає рахунок, Франстім виходить вперед. Левицький назад, передача. Тетерук. Тетерук, Мічинський. Тверяков, Косе. Тут Білецький. Гусєв. Кадиров. На. Білецького. Хороший сейв. Кутовий. Ще один удар від Франстім і знову сейв. І контрвипад. Левицький. Левицький йде вперед, але довго. Обіграв Гусєва. Гусєв. Гусєв на Білецького. Білецький вищуває. Тайм-аут Дево. На 33 хвилині рахунок стає. Рубан, подивіться. Їх намагається розкачати Клименка. Красна? Да.
типичный ростик, никогда такого не было, и вот опять. Ростислав Рубан отримує червону картку. На 34-й хвилині. Класика Ростислава Рубана. Друга 24. На френс тім попереду. Що? Діва! Сьомка пробуває не точно. Аут лево. Одієнко. Ліворуч пішла передача. Сьомка. Кадиру. Сьомка. Удар від Бондарчука. Комбінація вийшла така непогана у френзів. В цьому епізоді. Забити, правда, не вийшло, але тут таке Кадиров. Тайм-аут для France Team. Кадиров. Клименко. Неточна передача. Що там було, пенальті? Шестиметровий удар чи як? Зараз дуже ймовірно, що рахунок може стати... О, Дієнко забиває. Сава, Сав, жовта кому? Жовта кому була? Жовта картка кому ти дав? Мах.
Ребята, ребята, говорят, кругом встать, лучше встать. І що, з'явилися на полі? Махдик. Пас назад, знову Махдик. Махдик. Костюченко. Костюченко. Не встигає. Костюченко за цим м'ячем. У даному епізоді. Тверяков. Все. Чинський. Махдик. Фол. І в мене виникає одне запитання. Як Володимир Костюченко от спромігся сфолити спиною? Перебуваючи до Махдика. Ну, це дуже цікаво, як на мене. Щицький? Ні, Вовдієнка просто влучає. Косе несеться вперед. Викинувся. Ось Костюченко відразу провалив зону. Вовдієнко. І Мічицький. Чаня Бондарчука, Хромов. Хромов на Костюченка, ні, перехоплення Махдика. Фол. Другий фол для France Team. Сьомка, перехоплення. Сьомка, знову втрата. Тверяков? Не точно. Сьомка на Тетерука. Тетерук! Тетерук, стійка! І Костюченко на добуванні. 6-2. Завершується зустріч між колективами France Team та EVO. France Team перемагає з рахунком 6-2.
Три касания оставил. Два касания.